Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Десятки російських міст відмінили паради на честь 9 травня, проте в деяких містах країна агресорки він все таки був. Парад в Москві не обійшовся без казусів. Російські окупанти таки вирішили провести свій шабаш прямо на головній площі столиці РФ. Ведуча 24 го каналу Катерина Соляр розповіла про цікавий момент з параду на 9 травня, який відбувся у Москві. Деталей цієї ситуації небагато, але виявилося вона дуже показовою. Один із корисп кореспондентів, як вони себе називають російського опозиційного видання «Дождь», знімав репортаж з параду на 9 травня. Він перебував в самому епіцентрі подій, і тут одна ситуація особливо його здивувала. Кореспондент «Дождя» розповів, що відбувалося. І тут каже, що поруч з ним дитина, яка спостерігала за усім дійством, в якийсь момент повернулася до тата і сказала Слава Україні. Після цього батько і спробував швидко виправити, але що тут казати? Навіть з вуз дітей, ідеїстина Слава Україні! Слава українським героям розповіла ведуча 24-го каналу Катерина Соляр. На жаль, жодних деталей щодо того, що це. За дитина немає, адже окупанти депортували десятки, а можливо й сотні тисяч українських хлопчиків та дівчаток до Росії, де їх насильно всиновлюють. А може, це й звичайна російська дитина, яка ще не потрапила під вплив тамтешньої пропаганди. Додамо, що парадів у владі Кавказі не пройшов без інцидентів. За повідомленням від Роззмі, у місті під час покладання квітів до пам'ятника після пострілу впав один із учасників церемонії. Хлопець вмить втратив свідомість і звалився на землю зі всією амуніцією. Дещо згодом організатори повідомили, що він втратив свідомість, ймовірно, через перевантаження. Адже Часто на таких заходах в Росії заставляють стояти людей просто неба під палючим сонцем, годинами, а то й цілими днями. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.